У вересні 2010 року у міській дитячій клінічній лікарні Святої Зінаїди відчинило двері окреме відділення для роботи з підлітками – клініка «Дружня до молоді». Ініціатором створення окремого підрозділу медичної установи, який працює з юнаками та дівчатами, на засадах добровільності, доброзичливості і конфіденційності, виступив Олександр Михайлович Ємець, багаторічний головний лікар дитячої клінічної лікарні, почесний громадянин Сум. Клініка «Дружня до молоді» – це відділення міської дитячої клінічної лікарні. Створено спеціально для підлітків від 14 до 25 років. Специфіка нашої роботи – це репродуктивне здоров'я молоді. У нас працюють гінеколог, дерматовенеролог, уролог, психолог, має можливість консультування нарколог. Також можна безкоштовно і за бажанням анонімно здати тестування на ВІЛ-інфекцію, гепатит Б, С і сифіліс. Чим ми відрізняємось від інших лікувальних закладів? Сюди підлітки можуть звертатися абсолютно анонімно. Тобто вони приходять і називаються як завгодно. Це може бути будь-яке прізвище, це може бути будь-яке ім'я, це може бути навіть псевдонім, і в нас є такі картки. Наше завдання, щоб вони отримували кваліфіковану допомогу, щоб вони не читали в інтернеті, щоб вони не приймали те, що приймає подружка, бо дуже часто, повірте, лікарям важко переліковувати потім, коли вони вже займалися самолікуванням. Щоб вони отримували якісну психологічну допомогу на сьогоднішній день, це є дуже важливим, і в ці наші дачі сили локдауну загруженість у нас повна саме в психолога, тобто психологічна допомога молоді. На жаль, клініка «Дружня до молоді» не входить до пакетів НСЗУ, тобто молодь не фінансується. Але наша Сумська міська рада підтримує молодь і підтримує здоров'я молоді. Ми фінансуємось з міського бюджету і послуги отримуються абсолютно безкоштовно, за бажанням анонімно. Записатись можна через поліклініку без черг або ж за мобільним номером. Клініка «Дружня до молоді» працює у Сумах понад 10 років. І кількість відвідувачів постійно збільшується. Разом з тим зростає відсоток повторних звернень. А це свідчить, що молодь довіряє фахівцям клініки. Дуже важливо, що проблеми, які виникають в сфері репродуктивного здоров'я, беруть початок саме в підлітковому віці. Це інфекції, що передаються статевим шляхом, можливо, ризикована поведінка, можливо, непланована вагітність і, як наслідок, аборти. Це, можливо, інфікування вірусом папіломи людини і в подальшому рак шийки матки. Це, можливо, онкопатології в дорослому віці. І розуміємо, що кожна п'ята пара в Україні має проблеми з зачаттям або дітонародженням, да, з дитиною. Тому дуже важливо якісь ризикована поведінка, незвернення або, можливо, невчасне звернення за медичною допомогою може призвести до подальшої, да, такої в дорослому житті подальших змін. У своїй роботі ви регулярно спілкуєтесь з підлітками. Розкажіть, наскільки вони обізнані в галузі сексуальної освіти, чи знають вони про репродуктивне здоров'я, чи відомо їм про ризик передачі інфекцій? Дуже важливо, що клініка «Дружня до молоді» співпрацює з відділом освіти Сумської міської ради. І щороку ми надсилаємо графік наших тренінгів, і школи записуються на ці тренінги. Обирають певні теми. До локдаунів це проводилося в нашому залі, коли клас приходив на тренінг, це було продуктивно. Зараз ми максимально намагаємось перейти на онлайн-режим і перейшли в тому, як це можливо зробити. Що стосується мене як фахівця, я консультант з питань добровільного консультування і тестування на ВІЛ. Щодня я спілкуюся з молоддю. 5, 6, 7 молодих людей, які приходять здавати тест на ВІЛ. Це дотестове консультування, яке мотиваційне, де ми оцінюємо ризики, де ми говоримо про шляхи передачі. І хочу відмітити, що, наприклад, з 2010 року по сьогодні я особисто бачу тенденцію кращу. Дуже багато молоді не поспішає. Вони пізніше вступають в статеві контакти, в них менше інфекцій, що передаються статевим шляхом. Маємо зменшення абортів. І консультую з тестування ВІЛ, але останні
3 роки бачу зниження інформованості молоді саме в контексті знань про ВІЛ-інфекцію. Дуже продуктивно ми працюємо з колегами з освіти, і задаю їм такі питання, говорю, і мені пояснюють, що в них є чудова програма, насправді, захисти себе від ВІЛ, але вона повністю перейшла на факультатив. І якщо 3 роки тому ми бачили чудові знання з питань, я запитую, шляхи передачі, то зараз, вибачте, того комара вже просто не можу чути, ВІЛ не передається через укус комара, і все ще звучить повітряно-краплинний шлях передачі при ВІЛ-інфекції, це взагалі такого раніше не було. Є чудові програми в Україні, я маю на увазі захисти себе від ВІЛ, я маю на увазі доросліше на здоров'я, це програми, в тому числі комплексної сексуальної освіти. В нас є чудові педагоги, які навчені за цими програмами в Сумах. На жаль, вони факультативні. Тобто, якщо би це був урок офіційний і не переведений на факультатив, це було б більш продуктивно. Із цього випливає наступне питання. Чи готові наші вчителі, діти і батьки до впровадження сексуальної освіти або статевого виховання у школах? І яка їхня реакція на це? Підлітки повністю готові, і дуже важливо розуміти, що поки вчителі все ще, на жаль, вчителям ніякого, батькам ніколи не вчили батьків говорити про сексуальну освіту, але молодь вже отримує інформацію з інтернету, з недостовірних джерел, іноді дуже суперечливу, іноді дуже небезпечну інформацію, тому відповідати на питання чесно, завжди бути в контакті з своєю дитиною, важливо батькам. Як ми це проводимо на наших заходах, ми практикуємо, що роздаємо папірці, і щоб вони якось не соромилися один перед одним задавати ті питання, вони пишуть їх на папірцях, і наш соціальний педагог відповідає, але відповідає чесно. Це сертифікований фахівець, який має досвід роботи. Це правдива, достовірна інформація, науково обґрунтована, а не ті міфи, які іноді ще, транслюються, і навіть вони транслюються, на превеликий жаль, в наших підручниках. На жаль, в наших підручниках основ здоров'я, зараз вам точно не скажу автора, але диктується і прослідковується віктимблейдинг, коли говорять про те, що сама винна, сама напросилася, коли говориться про те, що дівчина з яскравим макіяжем або, можливо, в більш коротшій спідниці винна, коли, насилля немає виправдання ні в якому моменті, коли їхала жінка сама в поїзді, то вона не є винною в тому. Але це є навіть в підручниках, і це потрібно, передивлятися, переписуватися. Також, насправді, знаєте, яке саме велике таке проблема в дівчаток – це табуювання питань жіночої нормальної функціонування. Насправді, найбільш страшне, що дівчатка говорить, це що в них протече прокладка в школі. І потрібно пояснювати і говорити з підлітками, з хлопчиками, в тому числі, що це є нормально, і це те, що жінки не можуть контролювати, що це є фізіологія. І ті моменти про табуювання жіночої фізіології і менструації неможливо вже це замовчувати. Дуже багато в нас, на жаль, ефемізмів, коли ми самі не навчаємо, а ми самі говоримо дітям, що то є краник, то є пиріжок. Але чомусь ми з вами називаємо руку рукою, ніс носом, але не можемо назвати, що це пеніс і вульва. І ми маємо в Сумській області сексуальне насилля, 3 випадки, коли і діти повинні знати назви частин тіла і повинні їх чітко називати, а не говорити, що то є пиріжок. Це, перш за все, також безпека дитини. Дуже важливо проговорювати про безпечне оточення. Хто є в безпечному оточенні вашої дитини і до кого вона може звернутися? Це можуть бути батьки, це може бути педагог. Як наразі сексуальна освіта впроваджується в українських школах? Бо відомо, що за кордоном, наприклад, у Швеції, це вже як обов'язковий предмет десятками років. Чи розглядає в Україні міністерство такі перспективи?
Дуже є такі хибні міфи, які говорять про те, що сексуальна освіта, назвемо це статеве виховання, давайте перефразуємо, але це знак рівності ставлю. Статеве виховання розбещує дітей, да, якщо от будуть їм говорити, то можливо це буде їх стимулювати. Можна приводити дуже багато досвід країн. Я особисто читала про досвід Естонії, тобто вона так найближча, да, до нас. Тобто це можуть бути європейські країни, Фінляндія, Німеччина. Всюди введена статеве виховання як окремий предмет. І, наприклад, є в США консервативні і демократичні штати. Це одна країна, але в консервативних штатах немає зовсім будь-якого, да, статевого виховання. А в демократичних штатах це повноцінний предмет. Так от вони побачили в межах своєї країни, що в демократичних штатах молоді люди пізніше вступають в статеві контакти, мають менше абортів, мають менше інфекцій. І, ну, це вже доводить, да, нам таку необхідність. Саме на сьогоднішній день, саме сьогодні в МОН збираються і обирають членів робочої групи для розробки концепції. Тобто ми сподіваємося, що сексуальна освіта буде, да, як такова і як предмет. Є певні, да, моменти, і це повинен бути самостійний предмет, це повинен бути відповідно віку, але з садочка. Да, ви розумієте, що це повинно бути поступово, науково обґрунтовано, основана на правах людини, гендерної рівності і поступовий розвиток. Але не обмежуватися лише інформацією, да, там, про ризики і профілактика абортів. Це комплексне. Багаторічний досвід роботи клініки «Дружньої до молоді» доводить, і батьки, і педагоги з розумінням ставляться до необхідності статевого виховання молоді. Лише фахівці зможуть аргументовано і доступно пояснити, що підлітковий вік – це кризовий час для будь-якої особистості, і зміни в організмі та світосприйнятті молодих людей – це норма, а не патологія. За весь функціонування клініки «Дружньої до молоді» 10 років я пам'ятаю одну сім'ю, одну дівчинку, яка прийшла і принесла довідку, це була релігійна сім'я, і вона, ну, було написано досить так, да, спокійно, що прошу звільнити нашу дівчинку від цього тренінгу, да, оскільки там, ну, це протирічить нашим якимось моментам. Але більше проблем з батьками, ну, я бачу дуже свідомих, розумних батьків, які зараз хочуть отримувати достовірну, відповідну віку інформацію. Статеве виховання, як і комплексна сексуальна освіта, спрямовані на виховання у дітей відповідального ставлення до стосунків та репродуктивного здоров'я. За визначенням ЮНЕСКО, мета такої освіти – забезпечити підлітків науковою та об'єктивною інформацією, яка допоможе обдумано приймати рішення щодо статевого життя. Це про здоров'я, про вміння його берегти, про права, про повагу, про взаємоповагу, про розуміння і обізнаність, і, ну, і в першу чергу про безпеку, да, свою. Я трошки процитую, дуже люблю психологиню Вікторію Бугрою. От вона сказала на конференції з сексуальної освіти, чомусь всі говорять і всі думають, що сексуальна освіта в школі – це вчителька, що лунає гімн, вчителька щось натхненно говорить, і після цього гейське порно для 3 класу. Да? То це не є так, це повністю відповідальний віку, культурним рамкам формування тих цінностей, надання знань, підтримка розвитку і профілактика ризиків, що немаловажливо. Тобто це така комплексна програма. Із моменту свого заснування клініка «Дружня до молоді» проводить тренінги про статеве виховання. Школи реєструються на такі освітні заходи, тож зустрічі фахівців з дітьми відбуваються фактично щодня. Під час карантину робота клініки змінилась, але не зупинилась. Не буде продуктивності, якщо ми будемо лише проводити інформаційно-просвітницькі заходи. Дуже важливо, щоб у молоді був доступ до послуг, орієнтованих на молодь, тобто до клініки «Дружньої до молоді». Тобто наші амбулаторні прийоми, вони проводяться, вони трошки змінили свій формат. Це обов'язково попередній запис. Це обов'язково запис поліклініка без черг або за телефоном. Це обов'язково те, що між пацієнтами є
певний проміжок перерва, щоб проводити санобробку, щоб вони не зустрічалися один з одним. На жаль, ми просимо зараз, якщо ви приходите з мамою, з хлопцем, з подружкою, почекати на вулиці, ну ви розумієте, да, це локдаун. Тобто немає такого великої кількості скупчення людей, лише за попереднім записом. Що стосується наших санпросвітніх заходів, все так же школи записуються. Так само ми працюємо Google Meet, Zoom, Teams. Дуже приємно мені, наскільки в нас класно, супер оснащені школи, коли є можливість вивести нашого фахівця на екран і потім нам надсилають фото, що діти повністю бачили, діти вільно сиділи. Ну, це, звісно, не те, коли ми бачимо оченята в оченята в залі, да, і це трошки... Але можна це робити. Дуже у нас великий був попит з Сумським державним педагогічним інститутом імені Макаренка. Тобто в нас там було обмеження, да, 100 людей, і інші люди хотіли також підключитися. Кожного року ми з освітянами сідаємо і обговорюємо, що було цього року найбільш актуально, і залишаємо його на наступний рік або щось відкидаємо. Зараз до нас найбільш так активно стоїть тема безпеки в інтернеті, оскільки повністю автономізація дозвілля в підлітків, перейшла вся освіта в інтернет, тому нам потрібно чітко пояснити молоді, шахрайство, маніпулювання, небезпечні групи, захист, да, особистих там паролів, тобто безпека в інтернеті і захист від секстингу, да, від всіх цих молоді. Разом з тим, у клініці активно готуються до нових проєктів і ініціатив, які планують впроваджувати одразу після зняття карантинних обмежень. Найперше таке, що буде проведено, це клініка «Дружня до молоді» сумісно з відділом освіти і кіберполіцією буде проведений тренінг для педагогів. Ми його назвали «Безпечно-небезпечний інтернет». Саме інформація, яку ми поширимо для педагогів, і вони зможуть в своїх школах це реалізовувати. Зараз це найбільш актуальна тема. Як тільки будуть зняті наші обмеження, максимально будуть зібрані всі педагоги міста і буде проведений наш тренінг, розповсюджений на школи міста. Дуже важлива є тема і готові ми зустрічатися і готовий вже написаний тренінг – це гендерно зумовлене насилля. Тобто те, що потрібно зараз піднімати, і це, ну, найбільше таке в планах, що є. За даними науковців, 73% дітей не розкажуть батькам про сексуальне насильство, якщо таке з ними відбудеться. Все тому, що і діти, і батьки соромляться обговорювати між собою такі теми. Фахівці клініки «Дружньої до молоді» намагаються виправити ситуацію, проводячи фахові бесіди. Соціальний педагог Анна Крамар працює з дітьми і підлітками міста вже 10 років. Для цього пройшла ряд курсів і тренінгів. Для початку це було навчання в педагогічному університеті, соціальна педагогіка та психологія, і в подальшому вже було підвищення кваліфікації, яке стосувалося безпосередньо тренінгової роботи і напрямку сексуальної освіти. Це була програма «Здоров'я жінок України», де було все дуже серйозно підготовлено, і я, будучи, мені вже було 25 років, я була просто в шоці від того, що я так багато чого не знаю, і чому про це не розповідали ще, коли ми були там в школі чи в університеті. Ось, і це для мене було розумінням того, що про це потрібно говорити. Тоді була програма «Дорослішай на здоров'я», вона дуже класна в питанні ціннісному. Це курс, який пройшло дуже багато педагогів, і я сподіваюся, що вони реалізуються в школах. Ми реалізували частину програми, зважаючи на те, що у нас немає постійного доступу до конкретної групи, і ми вибирали курс разом з засновниками цієї програми. Ми спілкувалися, які теми найважливіші, що треба підняти, і про це спілкувалися. І там ще підвищення кваліфікації, яке стосувалося саме репродуктивної системи, здоров'я, контрацепції, гендерних питань, насильства і так далі. Насправді сексуальна освіта, вона про відповідальність, про готовність, про знання оцих меж, повагу один до одного і про безпеку. Тому що якщо дитина з самого початку розповідає, там, як називаються статеві органи, якщо не соромляться там, читати книжки відповідні до віку батьки для того, щоб освіта була у дітей, і це безпека, тому тоді не буде сексуального насилля над дітьми, і діти не будуть знати, що там, наприклад, якщо хтось не хоче обійматися, елементарно просто, то, ну, я не маю обіймати цю там дитину, чи хтось мені подобається. Якщо
повага заключається ще в тому, наприклад, батьків, поцілуй бабушку, а дитина бабушку бачить там перший раз за 10 років, якось вони чи далеко живуть, ну які цього мать бабушку, я її не знаю. Ну, якби. І це також, якщо дитина не хоче, то нормально цього не робити. Це повага до бажань, до цих тілесних контактів, і з цього починається сексуальна освіта. Заняття зі статевого виховання Анна з колегами проводять майже в усіх школах міста. Нерідко фахівців запрошують для повторних зустрічей. Запитань у підлітків ніколи не бракує. Це якийсь є топчик питань, які виникають зазвичай, тому що приходять кожен раз різна молодь приходить. Коли це, наприклад, більш старші 18+, це одні питання. Коли приходить молодь 14 років, ми працюємо в клініці, це питання такі більш простіші і частіше за все вони стосуються там особливостей перших інтимних стосунків. Вони часто запитують, як це відбувається, які там можуть бути складнощі і так далі. Ми про це спілкуємось відверто, тоді менше переживань і менше бажання зробити це поскоріше, тому що ти розумієш, ну нічого там такого прям вау-ефекту не буде. Ви сказали, що є топ питань. Розкажіть, з якими питаннями найчастіше звертаються підлітки і як саме даєте на них відповідь? В основному запитують, коли можна, потрібно починати. Чогось вони приходять з цими питаннями до нас. І це якраз те, з чого ми взагалі починаємо, про те, що потрібно бути готовим, і це психологічна готовність, фізіологічна і соціальна, тобто це дуже широкий такий спектр. У мене були такі, і не лише підлітки, які казали, о, мабуть, я ще не готовий вже там після 20, якщо вже опиратися на всі ці моменти, які потрібно знати, там обговорювати, тому. І є питання стосовно фізіологічних якихось особливостей, чи так це нормально, якщо воно там виглядає. Є питання задоволення, нормально, там, що таке відбувається або не відбувається. Якщо ми говоримо про перші інтимні стосунки, то там дуже багато переживань стосовно чи боляче, чи як це відбувається, чи як до цього підготуватися. Ось. І дуже багато питань стосовно засобів контрацепції, які з них там ефективні, які можна використовувати, тому що їх більше 13. А якщо ми говоримо про молоді підлітків, то ну, найефективніше, звичайно, це утримання і презервативи. Тобто ми якби розставляємо акценти, на що можна звернути увагу, і, звичайно, говоримо про те, що дуже важливо спілкуватися з спеціалістами, консультуватися там з гінекологом, урологом, якщо виникають питання. Тобто є питання, на які ми можемо як педагоги, як соціальні педагоги відповісти, а є питання, які особисті, треба йти до лікаря. Але про такі теми зазвичай діти соромляться говорити. Як з ними працюєте для того, щоб розмова була максимально конструктивною, ефективною і нікому не було незручно? Ми обрали формат таких ось записочок. Ми роздаємо всім листочки. І вони можуть написати запитання, тому що є ті, хто не соромляться, і їм навіть там круто, якщо вони там щось там запитають таке. А є ті, кому ну, якби не дуже комфортно. І ми говоримо про те, що якщо ви не можете запитати у нас зараз тут, ви можете написати нам там в Директ в Інстаграм. Час від часу ми проводимо опитування в Інсті, там ви можете задати нам запитання, і ми відповідаємо. Тобто це ну, анонімна річ, і відповіді на ці запитання можуть побачити дуже багато молоді, підлітків. Наприклад, вони не задавались там якимись фізіологічними особливостями, наприклад. І тут вони хопа прочитали і розуміють, ой, а зі мною все окей, я там, наприклад, переживала і так далі. Тому є можливість задавати анонімно. З вашого досвіду, чи говорять батьки з дітьми на такі теми і як саме варто починати такі розмови? Зараз батьки частіше йдуть на контакт, більше готові відповідати, але все одно багато хто не знає, як не соромитись, особливо, якщо там якісь відверті запитання дитина задає. Це зазвичай має бути якась така бесіда, ну,
Мимоволі така, як щось там побачили вагітну жінку, хоп, а щось там могли сказати, о, там дитинка всередині, ну, наприклад, якщо це мала дитина, правильно? Ось, або це можуть бути книги, які відповідно до віку і разом з батьками читаються. Причому дитина може вирішувати, хоче вона там про це зараз читати чи не хоче. Тобто поступово, навіть якщо дитина не задає якихось запитань, варто зробити. Зараз дуже багато і на Ютубі є, і в соцмережах сексологів, спеціалістів, які, наприклад, якщо батьки хочуть, ну, там, як розповісти дитині про гігієну, про здоров'я, про інтимні стосунки, там, звідки я взявся. Звичайно, що не треба там трирічній дитині розповідати, звідки він там взявся у деталях. Вона, ну, просто це не потрібно дитині. Частіше за все діти задають там, мамо, звідки я взявся. Можна там відповідати з животика. Частіше за все на цьому закінчується запитання. Проходить якийсь час, там, а як я туди потрапив? Можна розказувати про клітинку у татову та мамину. Як ця клітинка туди попала, це також окрема тема, яку, наприклад, дитині в 5 років ще не треба знати. Просто навіть не цікаво це дитині. І поступово так от вводиться інформація, дитина буде знати, що якщо я щось запитую, мене не роблять вигляд, що це якась там неважлива річ, а що можна до цього з цими питаннями звертатися до своїх батьків. Тому відвертість, вона така дуже важлива. А якщо батьки не знають, вони можуть сказати, о, я почитаю тут-тут-тут щось, я там якусь цікаву інформацію знайшов, думаю, тобі цікаво, якщо щось там є, якісь питання додатково, можеш запитувати. Тобто воно так, таким чином ще можна. Тобто якщо там мамі чи татові незручно про це говорити, якщо це буде отаке якесь, ну, можливо, навіть не треба починати, можна там дати якусь книгу, можна переадресувати, можна ініціювати, наприклад, є батьки, які говорили в класах, а можете провести там лекцію, і у нас було таке, що звертались батьки, і тоді ми вже комунікували школою і проводили там для класу цю бесіду. Тобто, щоб вони менше так переживали, дитина почула таку професійну інформацію. Клініка «Дружня до молоді» відкрита для спілкування з дітьми, тому фахові консультації надають і на тренінгах, і на прийомах спеціалістів клініки, і у соціальних мережах. Усе анонімно. У нас є сторіночка в Instagram, де можна нам завжди писати в дірект, і протягом доби там завжди є відповіді, тобто ніхто не залишиться без відповіді. Ця інформація, вона конфіденційна, тобто ми не робимо скріни, а ось дивіться, там хтось написав чи ще щось. Звичайно, це такі дуже особисті речі, тому вони відповідаються анонімно і частіше за все там бесіди закінчуються. Там отака загальна-загальна інформація, але якщо там є щось конкретне, детальне, тоді треба проконсультуватися там з тим-то, тим-то спеціалістом. Це можна зробити так. Якщо є необхідність, навіть в телефонному режимі можна задавати запитання. Зараз ми проводимо лекції, бесіди онлайн. Це те, що можна якби з організованим колективом зробити. Є сайт Teens Lift, де час від часу там наша клініка відповідає на запитання. Ну, це не особисто, правда, до нас ми пишемо, правильно? Тобто це є мережа людей, які відповідають на ці запитання, і також туди можна писати. Головне, говорять фахівці клініки «Дружньої до молоді», не боятись ставити питання і отримувати відповіді. Як ми зараз спілкуємося про здоровий спосіб життя, про спорт і так далі, це ж, звичайно, невід'ємна частина людського життя, інтимні стосунки, там, сексуальна якась сфера. І відкрито про це говорити, якщо менше міфів, менше забобон якихось, менше таємниць, тоді ж до цього ставишся простіше і не так спішиш туди увірватися, якщо ти знаєш, а ну там отак, типу, можна почекати. Найважливіше розуміти, що сексуальна освіта – це знання, які потрібні сучасній дитині, аби бути у безпеці.